Олександрійські рятувальники продовжують вартувати ліс від пожеж та проводять рейдові перевірки у лісах та лісопаркових зонах Олександрії. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Ми проводимо рейди в лісах, готуємо запобігання виникнення лісових пожеж. Знаєте, то пожежі в лісах – це небезпечно. Їх потрібно уникати, значить не залишати багаття без догляду, не розпалювати вогонь біля крон дерев. Суху погоду краще залишатись, краще не розпалювати вогонь, тому що пожежа поширюється з великою швидкістю. Під час рейдів рятувальники розповідають городянам, що відпочивають у лісі, про небезпеку лісових пожеж та залишають листівки з короткими відомостями про те, як уникнути пожежі. Для початку потрібно розвести в правильному місці, а саме не потрібно розводити під зависаючими кронами дерев. Місце, де ви розводите вогонь, потрібно обкопати так, щоб там не було, особливо в хвойних лісах, хвої, тому що хвоя дуже швидко займається. Ну і постійно слідкувати за вогнищем, так, щоб воно не почало поширюватись по всій території лісу. Перевірки рятувальники проводять часто, особливо в пожежонебезпечний період, коли довго тримається спека без дощів. При перевірках рятувальники, окрім застереження, навчають городян, як вчасно загасити пожежу в лісі, коли вона все ж таки трапилася, щоб та не набрала непередбачуваних масштабів. Гасити пожежу потрібно, якщо це в лісі, найдоступніші засоби, якщо у вас є вода, водою загасити, якщо це невеликі обсяги, також можна гасити піском, ґрунтом, закидати його. В лісах Олександрії рятувальники чергують постійно, перевіряють, чи не залишилися після відпочивальників вогнища, які продовжують горіти. Участь в чергуваннях беруть і співробітники міліції. Городяни на такі перевірки реагують по-різному. Всі відпочиваючі реагують по-різному, в залежності від віку, також кількості вжитого алкоголю. Деякі реагують нормально, деякі реагують більш агресивно, тому що їм заважають відпочивати. Найчастіше, за словами рятувальників, лісові пожежі трапляються саме через необережність відпочиваючих, які то вогнище залишать горіти, то байдуже кинуть недопалок. Часто такі безвідповідальні олександрійці навіть і не знають, що за спричинену ними пожежу передбачена відповідальність. А якщо людина стала виновником такої пожежі, на неї чекає відповідальність згідно з Конституцією України, на неї в залежності від обсягів, які завдала пожежа, на неї можуть накладатись від адміністративних штрафів до ув'язнення. Тож не допускайте, щоб з вашої вини сталася пожежа. Але якщо лиха уникнути не вдалося і загасити пожежу власними силами теж не вдається, одразу телефонуйте до служби порятунку за телефоном 101. Потім дочекайтеся рятувальників, але у безпечному місці, аби не стати жертвою пожежі самому.